У шевченківській історії є чимало білих плям. Наприклад, досі невідомо, чи був Тарас Григорович в Катеринославі. Дослідники кажуть, що оминути його він не міг. Тогочасні поштові шляхи проходили через наше місто, розповідає Микола Чабан. Він побував у нас на Придніпров'ї. Сталося це наприкінці серпня, на початку вересня 1843 року, коли Кобзар працював як художник над створенням картин для своєї живописної України. Ось цей цикл і привабив його приїхати до нас. За малюнками визначено маршрут митця. Так, на Урелі Тарас Шевченко зробив кілька робіт. Скоріше за все, це було селище Шидієве на Полтавському боці біля Нехворощі, каже Микола Чабан. Доїхав він до Полтавського берега Дніпра біля Кременчука і там наплавним мостом перебрався на лівий берег. І ось, зокрема, на його шляху була Оріль. Оріль – наша річка, яка розмежовує дві області – Полтавщину і Катеринославщину, ту історичну. По дорозі Шевченко потрапив на Ненаситицький поріг – сучасне село Микільське на Дніпрі. Тема порогів постійно приваблювала Тараса Шевченка. Тарас Шевченко був, звичайно, вражений величчю нашого порога. І я хочу наголосити, в його творчості знакові твори пов'язані з дніпровими порогами. Давайте згадувати «Реве та стогне Дніпр широкий», наш неофіційний український гімн. Проте загальні враження Тараса Шевченка від подорожі Україною були сумні. В 44-му році він пише Якову Кухаренкові, що я проїхався по Україні аж до Хортиці і плакав «Сплюндровану Україну». А потім цей же мотив відіб'ється і в поезії. «За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?» Невже це не сьогоднішні рядки? Більше про перебування Шевченка в нашому краї можна знайти у краєзнавчому відділі обласної універсальної наукової бібліотеки імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія. Є там і книжка «Шевченкіана Придніпров'я» 2008 року видання. Упорядники Леся Степовичка та Микола Чабан. Ми вмістили великий розділ, присвячений образу Тараса Шевченка в скульптурі на території нашої області. Як вам відомо, на території нашого міста три пам'ятники Шевченка. Один із них на Монастирському острові, другий знаходиться біля театру Шевченка і третій в селищі Шевченка. За словами краєзнавця, найвеличніший унікальний пам'ятник Тарасу Шевченку на Монастирському острові, відкритий 1959 року. Це є найбільший розмірами пам'ятник Кобзареві в Україні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.